Привіт, Кор. Що робиш? Привіт. Того прибираю до якийсь срач. Готуюсь до шоу. А, ясно. А я нічого не роблю. Я бачу, допомагай прибирати, дивись. Швидше буде. Блін, ні, це дуже скучно. Давай краще каву підемо пити. Каву пити? Ні. Ну, блін, ну будь ласка, йдемо. Каву ми сьогодні не п'ємо, тому що сьогодні 4-й епізод шоу Hard Start. Вітаю! Сьогодні вони б'ють ескізи на штучній шкірі. Починаємо. І що вони там роблять зараз? Підготували ескізи і сьогодні будуть їх робити. Блін, клас. І що, ти вже когось вигнав? Марта, ти би хотіла тільки, щоб я когось виганяв? Ще ні, вони ще навчаються. А, ну як успіхи? Нормально, а в тебе? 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 Нормально. В тебе? Нормально. Все, перестань дьорбати! Це ти почала, ти перестань. Все, хватить, ти схарилась! Попили кави. Отож, як почався для учасників наступний день? З відключення світла. Ми підключили генератор і почали роздруковувати ескізи для роботи на штучній шкірі. Ескізи, які вони підготували за ніч. Зараз ми все протестимо, наш суперзвук і будемо дивитися ескізи. Ну чому воно падає постійно? Не стоїть. Показуй свій ескіз. Чому саме він? Тому що я його дуже б хотіла набити на людині. І це буде хороша практика. Ну, і він мені подобається. Класно, як на мене. Це він. Чому саме він? Тому що я люблю відеоігри. Це ескіз створений, по суті, як фан-арт, можна сказати, для гри Hades. Типу, в першій частині там були оці дуже іконічні черепа. І я спробував зробити, типу, як образ головної героїні другої частини з цими черепами з першого. Ну, я просто дуже люблю відеоігри, я хочу малювати відеоігри, я хочу малювати типу, штуки, загалом не знаю, які подобаються людям. Тому що, в принципі, всі мої тату це просто там різне медіа, які мені подобаються. Там любима манга, любима гра і все таке. Я спочатку хотіла взяти інший, але він був заскладний, його просто неможливо зробити за 4 години, тому це було спонтанно обране. Цей ескіз був намальований приблизно за півгодини, там були 2 аналогічних квіточки. І оце, власне, в мене набите отут. А, то вже і набитий, так? Так, вона набита, я її для себе малювала. Ми підготували ескіз, який відображає нашу конкуренцію і здається гарним колабом. Добре, чому саме він? Іра вибирала свою частину ескізу, я вибирала свою частину ескізу, підбирали по тому, що в нас буде час поділений на 2, треба багато зробити, і підбирали щось, що ми зможемо зробити з тим, що ми навчились робити вчора. Так. Учасники почали готуватися до роботи. Але спочатку, звичайно, їм потрібно згадати, що і як правильно робити. Також я перевіряв, чи вони правильно засвоїли інформацію по голках, і вони самі обирали для себе конфігурації, які їм потрібно для їхньої роботи. Так, ви замовили 3 РЛ 10-ї заточки, 3 РЛ 08-ї заточки і все поки що. А, і ще Ілона замовила... Трійку, 9. Тут можна і більшу РС-ку. Я думав, що ти береш РС-ку, щоб контурити. Ні, я хотів релькою великою контурити. Ну, я можу дати магнум, ти просто ним тут будеш важко розвертатися. Та ні, я тобі Добре, давай я тобі дам тоді маленький магнум, 5. Окей. Попробуєш. Ось ці легенькі тіні можна було б зашити трійкою, ні? Ну, плавніше буде магнум. І ця робота 3 РЛ, тонший і 9 РЛ. Все правильно. Підібрали потрібні голки і далі продовжили готувати столи до роботи. Допоки я відійшов,
Учасники, звичайно, знайшли собі розвагу, замість того, щоб збирати робочі місця. Коли я повернувся, їм вже не було так весело. Вони дозбирали робочі місця, і ми почали переводити ескіз на штучну шкіру. Я робив все за них, тому що переведення на штучну шкіру досить важкий процес. Одна помилка, і в тебе просто фіолетова пляма замість перебивачки. Ну і взагалі, щоб не було різних нюансів. В майбутньому вони вже будуть робити це самі. Окей. Все, починаємо, 4 години у вас є. Я вам допомагати не буду. Що вийде, то вийде. Що ви навчились, побачимо. Будемо домальовувати. Другий раз не перебиваємо. Та ні, я думаю так, він перестане знімати, може ставати. Ескізи інших учасників бачили? Так. Наскільки ваш конкурентно спроможний на фоні їх? Ми думаємо, що нормально. Перевіримо, побачимо. Ескізи з Пінтереста я не знаю, як оцінювати. Ну, типу, вони гарні, але мені здається, зі своїми було б цікавіше, хоча б зі старими, бо нові зробити було нереально вчора. Ну, не знаю, я думаю, конкурентно спроможний. А наскільки? Мені здається, що він досить конкурентно спроможний. Мені подобається, в принципі, і інших учасників ескізу. Мені подобається мій, напевно, найбільше. Ну, для мене. Так сказати, для себе. Але подивимося, яке буде виконання. Як думаєте, справити за сьогодні, за 4 години це зробити? Хотілося б. Не знаю. Він Побачимо. більше, ніж інших. Ми замітили. Та я готова. Ручки завжди тремтять, коли я беру машинку в руки. Але Як думаєш, за скільки часу справишся? за 4 години, як положено, так і справлюся. Добре. Не знаю, але тут сам ескіз, він такими дрібними шматками, мені здається, що його більш-менш легше буде робити, ніж щось інше з моїх картинок. Ну і фарбувати, тобто він не складний. Яна надзвичайно захопилася процесом, що аж повимазала собі половину обличчя в краску. Ти що, рукавичками рухали тепер лице? Казав, волосся не рухати? Пізніше на свої півгодини сіла Іра процарапати лінії. Я всім учасникам для початку порадив нацарапати увесь ескіз, а тоді вже робити на чисто – лінії, тіні і закраси. Ще до учасників завітала Марта. Я з нею посварився, тож не хочу про неї говорити. Але їй було цікаво задати їм якісь питання. Непогано, нормально, побачимо, хто залишиться. Ти все одно віриш, що виграєш ти. Ну, напевно. Можливо, вже не так сильно, але побачимо. А в якій стилістиці взагалі зараз працюєш? Я не знаю, це не знаю, просто стилізація якась моя. А це ескіз чий? Мій. Це ще твій ескіз. Ну ти вже тату-майстер, наш тобі це шоу. Та я не є тату-майстер. Я початківець. Я пройшла курс, але я не працюю ще, бо нема клієнтури. А взагалі в тебе є досвід працювати зі шкірою? Ні. А як тобі взагалі? Штучна шкіра так собі, насправді. На папері легше? На людях легше. На людях легше, але на людях був досвід спробувати. Парочку, але пару разів за 14-го року з дуже великим інтервалом, тому я не рахую це за адекватний досвід. Іронічно, що про 14-й рік і відбій повітряної тривоги. Дякуємо нашим сусідам. Вона з Криму. Допоки учасники працювали, мені стало скучно і я заснув. Поки я спав, прийшов Борис і почав допомагати учасникам. Пускає тіло, можна ще трошки дотягнути. А там, де під контур, можна давати наїзд.
Яна продовжує дуже старатися, але ще би вона не запихала своє волосся в капчик з краскою, було би шикарно. До речі, як бачите, Яна слухає в навушниках якусь свою музику. Давайте чисто теоретично прикинемо, які пісні по вайбу вона би могла слухати. Now as I look back, nothing but my dreams remain. Witness remorse and tears of OGs as they leave this game. So many blinding lights in this fast life trying to sway me. And lately they try to paint me as another nigga going crazy. How can we sit back and watch as they living with... Але прийшла Іра і все наламала. І Яна уступила їй місце. Підключили зарядну станцію і погнали далі. Ого, тепер і Іра надягла навушники. Тож буде чесно прикинути, яку вона там музику слухає. Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла, знову зникло. Весь день я проведу в кафе на районі, поки є гроші. Не знаю, чи повернусь сьогодні додому, додому. Сусіда в чаті знову питаю: світло є чи нема, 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 світло є чи нема. Світло є, все добре, і воно не заважало мені спати. А Борис і Марта розважали учасників замість мене. Губиться, тобто воно більше виходить як тінь, а не як штрих. Тобто старається, щоб це наче фактурка штриха лишалася. Мені здається, в підвалі сидіти прикольно, коли на вулиці 31 градус. Тобі як? Дуже чітко, але мені все одно жарко. Все одно душно? Угу. Романко тримає вас в підвалі? Та він не закрив тут і не випускає. Ось це, так? Вилучається? Пора передавати це в особливі служби. Ти встигаєш по часу, як тобі завдання? Завдання дуже класне, але трохи не встигаю. Ну, не все- виглядає круто. Не все зробила, що хотіла, і не так акуратно, як хотіла, але вже як є. У мене питання, чому цей учасник виглядає так, наче він працює в шахті? Можеш відповісти, будь ласка? Роман точно не привів на свою секретну шахту і заставляє тут татуювати людей безкоштовно. Цього не відбувається. Ти впевнений, що це людина? Ну, коли починав, була. Коли починав, була? Окей, а чому ти такий, наче був в шахті? Це питання до Романа. Чому ти так виглядаєш? Та тобі зеркало, ти весь чорний. Що це? А, про це мені казали. Ну, не знаю. Він просто, ти, напевно, надто захоплений, правда? Я навіть не побачив, якби мені не сказали. Окей, підходить відповідь. Окей. Так, поговоримо про чистоту робочого місця. Що в тебе тут відбувається? В мене є питання. А це не просто зараз секунду. Я навіть вимкну машинку. Я маю це показати. Показуй, що тут? Ага. Це таке абстрактне мистецтво, цей ромб. Він символізує сир, бо Сир? так, Ага, а сир символізує перемогу. перемогу, щастя, все найкраще. Амінь. Ці художники дуже дивні люди, я би з ними не зв'язувалась. Тоді чому робоче місце виглядає так? Це чисто творчий безпорядок? Так. І трохи паніки і тривоги. Трохи паніки і творчий безпорядок. Мені підходить ця відповідь. А скільки часу залишилось до кінця? 10 хвилин приблизно, але в мене немає під рукою годинника, тому не знаю точно. Нервуєшся? Бачиш мені мою роботу з мікрофоном. Майже не нервуюсь, але трошки є. Професійно заважаю учасникам. Я зачепилась. Окей, як думаєш, взагалі виграєш? Побачимо. Ну, віра є в себе, в перемогу. В мене віра в себе є завжди, в перемогу побачимо. Якщо не вийде з цим, піду вчитися далі. Коли я прокинувся, учасники вже закінчували свої роботи і наводили фінальні штрихи.
І ми з Борисом почали готуватися до оцінювання робіт. Привіт, мене звати Роман Ко. кватро. Всім привіт, мене звати Роман Ко. Це, по-перше, вони самі малювали ескізи прикольно. Вони всі малювали, так. Це, походу, з нету. Але вони ходили на акторські курси. Це не малювали вчора. Ну, тобто, Це не вчора, мали- це він малював спеціально. Думаю, так. По-перше, він малював вчора спеціально для того. Так, це По-друге, це перша його татуха, він не проходив жодних курсів. Робота трошки гірша за цю. Я би не сказав, до речі. Як казав, візьміть в тому, в чому Але впевнений. я би Вона сказав, вчора я би вчилася на сказав, магну. що вона гірша. Ну, Подивись, як тут плановець, власно, передній, задній, бо це точно останнє місце. Тут оса, до речі, дуже прикольна. диви, вона плюс шкіру перепахала. За жорстко йде. От оса, дивись, схоже Ну, на так. скетч. Так, мені оса більше подобається, ніж ці квіти. Показав всі техніки лініями, всі техніки РС-ками і РЛ-ками. Ой, РС-ками і магнумами. І вони цілий день вчора тренувалися. Ну, дивись, як на перші роботи, вони всі більш-менш непогані. Тут я теж дуже багато всього підказував. Йому я взагалі нічого не казав. Ну, це круто. Майже там мінімум. Ти проголосував? Проголосував. Так, як тобі твоя робота? Мені так, на двієчку. А чого? Я А можу- п'ятірка в кого? Е, Ні, я не порівнюю поки що. Ну, двійка, трійка. Бо я Окей. можу краще. Ну, скажімо так, ми чекали від тебе більшого, типу. Я Бо теж. як ти РЛ-ку вмієш управляти, ми вже бачили. Мені сподобалося, я очікував, що буде гірше. Ну, я тебе питаюсь, ти розказуй. Ну, мені сподобалося. Мені дуже сподобався процес. Це, по суті, типу, не другий раз в житті, що я тримаю ту машинку, і мені прям такий, прикольно, прикольно. Я чогось очікував, що лінії будуть легше йти, а шейдинг важче, а виявилось навпаки. Типу, лінії для мене виявились більш стресові, а потім типу, такі, прикольно. Тінюшки. Що вийшло тобі найкраще в цій роботі? Найкраще, ну, вебшейдинг, мабуть. За контура я промовчу. Ну, мені подобаються тінюшки, напевно, найбільше все-таки. Я не знаю. Мені подобається. Мені подобається те, що мені вийшло, в принципі, передати оці, типу, як це не важкість, а вагу ліній різних. В принципі, ну, мені просто загалом подобається, в принципі, як вийшло, тому що я очікував, що воно не вийде. Яка найсильніша робота, на твою думку? Ну, по техніці, мабуть, моя. Найсильніше. Мені подобається. Всі роботи в дуже різному стилі, тому я знав, що буде це питання, я вже думав. Всі роботи дуже в різному стилі. І мені найбільше подобаються, напевно, роботи Іри і Ілони. Але вони просто занадто в різних стилях, і я не можу їх так оцінювати, прям яка краще. Зате ми змогли оцінити. Хоч оцінювати завжди непросто, бо є різні нюанси і тонкощі. Роботи Ілони і Вадима дві найсильніших на нашу думку. Ілони робота сама якісна, зроблена на хорошому рівні. Якщо хіба що домахуватись, можливо контрасту зверху трохи не вистачає. А так, то все супер. У Вадима робота трохи слабша, але він використовував усі конфігурації голок, це великий плюс. Йому вдалося зробити те, що він задумав на ескізі, і це його перша тату на штучній шкірі. А, і ще дещо. Він єдиний, хто підготував новий ескіз увечері після зйомок, хоч завдання в тому і не стояло. Тому ми вирішили йому за старання поставити найвищий бал. Отож, Вадим отримує 5 балів, а Ілона за свою рибку отримує 4 бали. Як вам ваша робота по черзі, Яна? Я очікувала від себе більшого, але завжди можна краще. Оціни свою роботу по відношенню до Іри. До Іри? Я не знаю, я бачу мінуси і там, але мені здається, Іра справилась більше. Тому що, типу, я трошки вибрала за складний ескіз. Іра? Я
Я своєю роботою задоволена, але все одно замітила деякі мінуси, які я не доробила або переробила. Я знаю, що можна було краще, але так як це перше взагалі, так як не буде тату по ескізу, то я собою задоволена. Як тобі твоя робота? Так собі. Що вийшло вам найкраще з того, що ви робили? Я перша. Так. Мені подобається вівшейдінг, як в мене виходить на штучній скірі. Це набагато складніше, наскільки я розумію, але сам ефект мені подобається. Мені сподобалось накладати тіні, так як воно вийшло. Ну, вроді, мені здається, плавно досить виглядає першого разу. І перехід від грубшої лінії до тоншої теж плавно. Мені це так найбільше. І контур виведення. У мене проблема в тому, що щось почало виходити в кінці. Типу, контура взагалі мені не подобаються. Цей чердяк нормально виглядає, ну, більш-менш. Ну, чесно, мені хотілося б, щоб воно виглядало краще. Добре, що тоді не вийшло? Ой, бля. Ні, ну приблизно косяки були в усьому всю дорогу. Я ще й все позаливала фарбою. Ну, коротше, реально косяки були абсолютно в усьому. Я навіть не знаю, в чому їх не було. Мені не вийшли контури рівні, це дуже видно на багатьох моментах. Я де-не-де перетравмувала шкіру. Але Так, я теж перетравмувала шкіру в моментах. Це замітила, і моментами не так наклала стіні, як би мало бути по ідеї. Але в ідеалі, то ще може бути деякі моменти в рахунок контуру, але скетчовий ескіз, то це можна було виправити і додати своє. Так, яка найслабша робота, на твою думку? Напевно, ця. Я не бачу. А! Так, показуй. Оця робота найслабша. Окей. Мені, напевно, не дуже подобається робота Вікторії, але ще не знаю, чи це типу виконання, чи це просто я не дуже люблю такий стиль. я б дві роботи поставила приблизно на один рівень, нашу і Вікторії, тому що, ну, типу, так, мені здається, що вибрати гіршу з них буде важко. Добре, я вам скажу такий факт, що одна людина з нашої студії проголосувала за вашу роботу як найсильнішу. Але одна, я думаю, можливо, вона місклікнула, та людина. Але, типу, то так, веселий факт. Отож, давайте оцінювати роботи учасників. Вікторія дуже перетравмувала шкіру, там прямо видно дирки. Іра і Яна зробила на диво сильнішу роботу. Яна обрала складніший ескіз і не справилась до кінця з лініями і тінями. Вони в неї досить брудні. В Іри простіший ескіз в стилі скетч, і там не так помітно криві лінії. Це плюс. І загалом виглядає краще. Якщо голосувати роздільно по кожній з учасниць, то ми розставили так бали. Іра отримує 3 бали за свою бджілку. Яна отримує за свою квітку 2 бали. І Вікторія, на жаль, отримує найнижчий 1 бал. Такі результати. Оцінювання завжди суб'єктивне. Якщо не погоджуєтесь, напишіть в коментарях свої думки. Отож, але нам ще потрібно обрати, хто залишається в шоу – Яна чи Іра. Я чекав від тебе більшого, тому що ти закінчувала Академію мистецтв, правильно? Ну, а ти? Нічого. Ну що, ти нічого не закінчувала? Ні. Школу? Школу? Політех рахується. Ну, але що це? Я просто Художній нічого я не закінчила. не закінчував. Тому ти маєш бути куди вище. Але об'єктивно я зараз бачу, що ця бджілка, типу, є сильніша. Іра, я знаю, що той ескіз удачний тобі підкинув Борис. Я його перше знайшла, Борис сказав, що він прикольний. Я його знайшла і тоді ми дивилися. Так, ну так, але ти дивись, там ескіз є удачно підібраний і класно зроблений. Мені подобається. Ти казала, що ти не можеш весь час ходити на шоу. Залежить, що далі відбувається. Ну, типу, якщо ти пройдеш. Якщо я пройду, то я ставлю перед фактом, що я або звільняюсь, або вони дають мені відпустку. Якщо я не проходжу, і це так відбувається, що
ти от сьогодні кажеш, що відбувається завтра, то мені важко дуже з цим боротись, бо я не можу так ставити весь час перед фактом начальства, що я не приходжу зранку. Яна, ти дуже спішиш. Ми тут вже розбираємося в татухах трохи, і ми бачимо, коли типу, не потрібно буде. Треба завжди критикувати. Ти завжди маєш робити погано. Коли ти робиш завжди погано в голові, ну тобто мається на увазі, я зробив круту роботу, але вона для мене погана, тому що там є кучу нюансів, які потрібно виправляти. Тоді ти ростеш, ти бачиш мінуси і починаєш їх виправляти. А коли ти робиш фігню, кажеш, це шедевр, ти не ростеш в такому плані. Ні, ну тут я розумію, що Так, вона коли- каже шедевр. Так, потрібно завжди бачити, як би ти круто коли не била, завжди бачити мінуси і тільки на них зосереджуватись. Мій вчитель з малювання ніколи мене не похвалив за 4 роки. Він тільки підходив і казав, тут неправильно, тут і тут. І йшов. Ні одної похвали. Не треба хвалити. Треба завжди критикувати свою роботу. І не спішити. Тому що татуха не любить спешки. Ну тобто ти спочатку маєш зосередитися і по чуть-чуть промальовувати. Швидкість появиться згодом. Іра, мені не подобається те, що ти трохи не впевнена в собі. Тобі потрібно більше якраз того, що що має Яна. Вам треба якось помінятися. Типу, в тебе виходить класно, але ти і бачиш свої помилки. Ти зробила правильно сильнішу роботу, але тобі вона не подобається. Це круто, бо ти будеш так рости. Ми дуже багато спорили. Там є свої плюси, там є свої плюси, там є свої мінуси, там свої мінуси. Ми точно подумали і вирішили, що 4-ю учасницею буде Іра. Дякую. Так. Це вже без той. Тобто ти будеш окремою учасницею, є вже машинка для тебе і все. Все, ти можеш йти. Я тебе все одно вітаю. Була Ну, рада я- з тобою конкурувати. Ну, Наші не докритикували, окей. Так. Я тобі покажу по твоїй роботі. Тут дуже неакуратно зроблений контур. Ну, типу, тут нема глибини. Тобто не відчувається, що квітка має тут глибину. Це потрібно було робити. Лапки, в принципі, нормальні. Тіні грязні. При тому, що вона била першу цю татуху, а ти вже била. Ти ж била. Ти ж маєш машину під татуху. маю машинку, але в мене 2 роботи, які. Ти погоджуєш, що робота Так, я слаба. погоджуюсь, що робота погана. Я дав Яні настанови по розвитку, і ми без обід попрощалися. Я ще запросив поспілкуватися Іру. Вітаю тебе, що ти залишаєшся в шоу 4-м учасником. Дякую. Твої емоції, що ти серед вас двох виявилася сильнішим учасником, зробила крутішу роботу. І... Я чесно дуже рада, але до кінця була не впевнена, можливо, що Яна ще щось доробить. І боялася, щоб не підставили на кінець, бо не дуже довіряла учасниці, коли ми наполовину це все робили. Мені ця людина була неприємна, трошки ми з нею не зійшлись в різних ситуаціях. Але я думаю, що можливо, як вона як підівчиться, то може і буде сильніше. Тобі треба запозичити її впевненість Впевненість? трошки. Так, бо ти чесно не дуже впевнена в собі. Є таке. Але я старалась і виклалась, старалась зробити це максимум для себе, а не думати про те, як це закінчиться, чи я попаду, чи не попаду, а просто зробити хорошу роботу і закінчити її нормально. Особливо тут я не маю чого критикувати, бо це скетч. Якби вона була на шкірі таким самим, то далеко не партак, при тому, що це перша п'ята. Ось. Все. Ця робота серед тих всіх не найслабша. Все. Ще стоп. Що ти хочеш Яні побажати? Продовжувати навчатись і не бути такою самовпевненою. І знаходити спільну мову з людьми, а не конфліктами це вирішувати. Якось так. Все. А як, до речі, ота ваша гонка, батл, типу, та, що відбувалася? На коментарі. першому, коли ми перший раз прийшли і був перший батл, я просто це все ігнорила і пропускала повз вуха. Я максимально не люблю непотрібної критики в свою сторону, коли вона особливо недоречна. Потім, я так розумію, я на наступний день зрозуміла, що це вже не працює, і ви їй трошки підказали, що вона була занадто впевнена. Це вже трошки припинилося, але моментами вона все одно собі дозволяла лишнього. І сьогодні це вже враховуючи те, що були моменти, коли вона просто в свій час забрала в мене, точніше додала собі трошки хвилин до часу.
це трошки було несправедливо, але я думаю, як я вже закінчила роботу, то можу собі робити як Ну, як твоя робота забажаю. була менша, але Моя ти робота була сама і менша, але я вибрала. вибрала те, що я можу зробити. Я не перескокувала того бар'єру, який би я не виконала. На цій прекрасній ноті ми закінчуємо наш випуск. А в наступному епізоді ми трохи поміняємо локацію. І ви побачите, як наші учасники будуть знов робити старого друга, але вже на штучній шкірі. Дякую за перегляд, став лайк і підписуйся на канал. Ще будемо вдячні за коментар або пораду. Це може вплинути на сюжет наших початкових сцен з Мартою в наступних епізодах. І це ще допомагає просувати це відео в рекомендаціях. Побачимося рівно за тиждень. До зустрічі в Хардарті.